Альбіна! А що це ви робите? Перете чи що? Добрий день. Чому це ви приклеїтилися посеред буднього дня? Якщо по ділу, то кажіть, а ні, у мене он роботи повно. Хати прибрати, погладити, попрацювати і про дня я затіяла. Ой, людоньки, оце прийшла до рідної куми. Скільки місць? Скільки місць? Дайте подивитися. Ну, якщо по ділу, то кажіть. Не буду я з вами розмовляти, я на вас розсердила. Ой, Боже, ну то й не треба, ця велика. Ну, то й відьмові, стирайте сюди. Так, кума, ви щось приходили? Чи чого? То ви вкажіть уже, чого приходили. Ой, кумце, я це вночі та таке надумала. А може ми з вами чоловіками поміняємо? Та хоч на тиждень. Та щоб я, та з вами, та чоловіком своїм. А ти, щоб така молода та красива була, а на тобі ось, не діждешся, ти бач яка. Так, хай Бог милує, Боженько, та я з вами тепер зовсім розмовляти не буду. І не треба, і не пожалкую. Кумасю, ну ви чогось таки приходили, і мені оце цікаво, з чого це вам така думка прийшла чоловіками поміняти? Ой, ну добре, кумасю, скажу вам. Оце ж кожен день то борщ, то той хліб, то вареники. Все так надоїло. От тут поперек горла вже все сталося. А хочеться чогось солоденького. То прянечка, чи конфетки якоїсь. Ой, правда, ваша кума мудра, ви жінка. А що? Давайте поміняємось. Ви такого, як мій чоловік, зроду не зустрічали. А чого це ви, кума, думаєте, що ваш, та краще від мого? Мій такий культурний, такий вихований, так мені галантно руку подає, як я з погреба з лантухом картоплі виходжу. На це ж треба подивитися. Та куди там бач? Он мій, як мій мозок. Я стою, дрова рубаю, аж шкура на мені завертається. А він же сердечний. Стоїть під сараві. Та так голосить, що це я бідненька, таку тяжку роботу роблю. А я оце дешку, Монька, дрова рубаю, а мій підходить і каже, рубаєш, жіночко? А я кажу, ну да. А він каже, ну рубай. А то як помру, нікому ж тобі й допомагати буде. А у мого ж кума сьогодні цілу ніч не зробили. І що ви? Що? Робила ж, мене що, камене серце чи що? Вуха позатуляла, та й спать лягла. Ну ви кума даєте. А мій теж недавно приходить і таким жалісним голосочком мені каже. Звари мені, жіночко, вареничків. А тільки не вари 40, як ти завжди вариш, а звари 39, тільки величеньких таких. Я ото їх як з'їм, то мабуть і одужаю. Ой, кумо, і що? Усі мої. А ви що думали? Ви ніби мого чоловіка не знаєте. А ні, оце недавно. Мені таке сказав, що у мене так серце заболіло, що я чуть не помер. Прийшов і каже, що я несмачно готую. Кумо, а ви не пробували його 2 рази в неділю кормити? Чи йому тоді звинячі помиї, я буду ресторанною їжею? Ой, не знаю, кума. Я оце хотіла пиріжків напекти. Олі я закінчила. Я взяла, дала йому гроші та послала в магазин. Кажу, 1,5 літра олії купи. Пішов, купив 1,5 літра, а на олії грошей його не платили. А я, кумоньки, так же ж свого люблю, так же ж свого балую. Оце нещодавно отримала добавку до пенсії, бистренько побігла, на пошту зняла, сама в магазин і купила йому костюм, тройку, 2 пари шкарпеток на праву і на ліву ногу і труси. Ой, ви любите, та я, якби ви знали, як я свого люблю. Я ж оце картопельки наварила, а Юшечку йому рідненьку. Я яєчка зварила, шкарлупку Юшечку теж.
Олесенька, от я люблю свого Комасю. Ну, а ну скажіть мені по правді, а тільки в очі мені Комасю дивіться. Ну, дивлюсь. А як ваш чоловік заробляє? Ой, кумо, не знаю, що вам і сказати. Іноді качалкою заробляє, а сьогодні, як прийде додому п'яний, то й стоїть, я не поженю. А я оце нещодавно свого застрахувала від нещасного випадку. Та ви що? Та ще як? Як же ж нам повезло? Поїхали ми в місто, йдемо по вулиці, а там з 5-го поверха моєму прямо в гому от така кірпічина. Ой, лишенько. Нам же ж таку компенсацію виплатили, що тільки рахуй. Оце повезло. Кума, яка ж ви у мене щаслива, і грошей у вас куча. Та ще й чоловік прибабахнути на цьому. Кума, вже не прибабахнути, вже відійшов. Я буду їхати в. Ой, кумонько, а ви як оце стираєте? Знаєте, кума, я оце на днях та сказала своєму чоловіку, все стирати більше руками не буде. 3 дні не було його. На 4-й з'явився, машину стиральну мені. Оце да! А я тоді бистренько по гарячим слідам. Та йому знов кажу. Все, мити посуд руками не буду. Не повірите, через 3 дні знову мені посудомийну в машину прийде. Оце господар! А ми думали. А я, кумоньку, послухала вашої поради. Та теж своєму намікнула. То 3 дні його не бачила, а на 4-й день трошки одним оком стала бачити, очоки спали. Ой, оце від вас кума покохав. А мій вночі як спив, то так кричить, що я зляку просинаюся. А він верещить, кажу, та що таке? А він мені, та сон такий страшний приснився. Кажу, та що ж таке? Та знову, другий раз оженився. І знов на тобі. А я своїм на днях сюрприз вирішила зробити. Так, що? Да? Одягнула еротичну білизну. Ой, Боже. Взяла в руки вірьовку. І що? Підходжу і кажу, бери мене, в'яжи мене, роби зі мною, що хочеш. І що? Що ж далі? Він підійшов мене, взяв за руку, в другу руку взяв вірьовку, прив'язав мене до кроваті. І? Що і? А сам на рибалку поїхав. Так думала вас. Я вже таке подумала. Знаєте, що я вам скажу, жіночки? Мабуть, всі вони чоловіки однакові. Що ж я думаю, не складно нам міняти на шило, на мило. Хай будуть ті, доживають з нами віку, ті, що даний буде нам з молодості. Кумо, я оце порадила, подумала. Та й думаю, та на кого мені ця скілка? Та я теж так думаю. Ходімо, да вип'ємо чайку, да наспіваємо нашої. Та, кума, правда вам, правда.